4 дітей я собі не планувала. Це ж процес відповідний, ви ж розуміли, що ви робили? З 3-ю дитиною порвався презерватив. А нефіг купляти ультратонкі презервативи, ще й на 2 рази менші. І коли я вже дізналась, то там був такий термін, 6-7 тижнів вже не рекомендують щось робити. То вона лише через 6-7 тижнів побачила, що у неї презерватив порвався. Ну це дуже дивно. А з 4-ю дитиною порвався і презерватив, і таблетка миттєвої контрацепції вона також не подіяла. Що таке не везде, як з цим боротися? Взагалі все почалося як? Ми познайомилися з чоловіком, коли мені було 18 років, моєму чоловіку 17. Ми з чоловіком інженери. Вчилися в Національному авіаційному університеті, жили в одному гуртожитку і на одному поверсі. На 3-му курсі мені було 20 років, а йому 19. Ми вже жили разом в кімнаті. І ми планували на літо одруження, але на 8 березня я дізнаюся, що вагітна. Мені було просто трошки страшно, що все-таки раніше, ніж я думала для себе. А мій майбутній чоловік підтримав мене, сказав, що не бійся, виховаємо дитину, все буде добре. Ми розписались, дитина народилась, у нас була кімната сімейного типу. Але на всю секцію, на 8 кімнат, спільний туалет, кухня та душова. Гуртожиток – це грязні туалети, кухня, таргани. Це точно не місце, де можна виховувати дітей. В гуртожитку завжди весело. Там п'янки, там 12 ночі комусь захотілося картошечки жареної. В принципі, малий вже звик, що є якийсь сторонній шум. А скажи, на що ви жили? На наші стипендії, а також на заробітну плату чоловіка та мою. Тобто ти працювала вже на той час? Так. Я почала працювати ще з 1-го курсу, як контент-менеджер. Робила копірайтером, рерайтером. Співпрацювала з різними брендами, компаніями та блогерами. Коли чоловік побачив, чим я займаюся, йому також стало цікаво. Ми працювали як фрілансери в тандемі, розвивались стрімко. Він займався дизайном, програмуванням та рекламою, я займалась наповненням цього сайту. То якщо у вас були гроші, чого ви сиділи у тої общазі? Чому ви не орендували квартиру? Ми збирали просто кошти якраз на квартиру і вирішили, що це для нас на той момент оптимальний варіант. Не знаю, я б свою дитину в общагу не поселила, тому що хтось курить траву, хтось курить сигарети там де-то з вікна, вона несе все дим. Тобто там дитині не місце. Якщо ти вагітнієш, то вже треба розуміти, що дитині потрібні належні умови. Коли Владиславу було 2,5 роки, я завагітніла вдруге. Я вже закінчила на той момент навчання. Я не розумію, навіщо заводити другу дитину в общазі? Можна ж було трохи почекати, поки куплять квартиру. Ми з чоловіком говорили багато на цю тему. Він сказав, ось-ось ми купимо житло і все буде класно. Народився другий син. Якраз тоді був коронавірус. Багато які проекти в мене відмінились, так само і в чоловіка. І нам знову прийшлось просидіти в гуртожитку. Коли старшому сину було 3,5 роки, меншому 7 місяців десь, я дізнаюсь про 3-ю вагітність. Я розумію, що діти – це радість, але коли ти живеш в общежитті, я б вже на себе одягала залізні труси, тільки щоб 3-й раз не завагітніти. Я просто розуміла, що ще одна дитина в цю кімнату – це занадто. І чоловік вибиває нам кімнату в гуртожитку сімейного типу. Це була двушка, але без кухні. Ми переїхали і ми ось-ось вже маємо купити житло. І що пішло не так? Все пішло не так. Чоловік вклався в один проект. Це мала бути класна веб-площадка, веб-портал. Він мав забрати суму втричі більшу. Але бізнес-план прогорів, і всі гроші згоріли. Він не радився зі мною перед тим, як вкладати гроші. Це були ті гроші, які він відкладав на житло, і він просто лишив нас ні з чим. Мені було боляче. Це було для мене підступно. Просто неначе людина мене вбила. Залишити свою родину без кола, без двора, втіхаря.
Я б таке ніколи не пробачила. У нас були кожного дня скандали. Зіпсувались на нівець відносини. Дійшло до того, що я емоційно була повністю виснажена. Як так? Що нам робити? Я ж хожу із третьою дитиною. Ти ж мені дав впевненість, що все добре. Він вклав ту суму, що в нас було, і він ще взяв у людей гроші. Ще ми повинні були всьому світу. Скільки ви повинні були? Це як сума однієї квартири. Мені почали телефонувати кредитні компанії і розповідати, що мій чоловік винен гроші. В день це могло бути по 20 дзвінків. Мені насправді було дуже важко тоді. Кожного дня тобі хтось дзвонить, говорить, коли там віддасте. Народилась третя дитина, я постійно була на нервах. Вони дзвонили і казали, а ну раз ви гроші не віддаєте, ми будемо дзвонити в соцслужби, і хай просто забирають вас дітей. І я була в такому шоці, це кожного разу мене все більше і більше добивало. Все це дуже сильно давило. У мене була настільки велика депресія, мені нічого не хотілося вже, вкрай. Я жити не хотіла,